всегда, нині присно, і во віки віков. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть побрав, істощив у гробі, живо дарував. Христос воскресе із мертвих, воскреснет Бог и расточатся в разе Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, Иисусом во гробі живо даровав. Яко исчезает чеснот, яко тает возгонится огня. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, Иисус во гробі живо даровав. Якуда погибнули ще з лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, Иисус живо гробі живо даровав. Сей день Його же сотворив Господь, возрадуємся і возвеселимся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Ісущим во гробі живо даровав. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Ісущим во гробі живо даровав. Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе! Воістину Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Ісущим во гробі живо даровав. Христос воскресе! Господа помолимся. Господи, помилуй. О священном мире спасение душ наших, Господу помолимся.
о мире сего мира, благостоянии святый Божией Церкви и соединение всех, Господу помолимся. О святим храме сем, и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. О великом Господине Отце нашим, блаженнейшем митрополите Онуфрии Господине нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честь с ним пресвитерстве во Христе диаконстве, а всем причтике людях, Господу помолимся. Об охранимой стране нашей, властях и воинстве ея, Господу помолимся. О граде сем, всяком граде страни, и верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. О избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. И святую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі, всякая слава, честь і поклонення, Отцу і Сину, і Святому Духу нині присно, і во віки віков.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу, Богородицю и Преснодеву Марию, со всеми седами помянувши, сами себе и друг друга весь живот на Христу Богу предадим. Яко Твоя держава, Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
так і миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Ты еси Бог наш, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Паки, миром Господу помолимся. Паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Пресную Деву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благ человеку любит Бог, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Пресную Деву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко святися и прославися пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Аки паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святим помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Ти бо єси цар міра, і спас душу наших, і Тобі славу висилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. И воскрес, если яко победитель Христе Боже, же нам миросится, вещавай, радуйтеся, и Твоим апостолам мир даруя, паче подаяй воскресенье.
Христову воскресению, всего приди крестом радостному миру, всегда благословлящего Господа, ой, воскресенье Его, распятие Его претерпев, смерть Ее смерть разрушив, воскресенье Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресенье Твое поем и славим. Ты воеси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, придите все верные, поклониться святому Христову воскресению, всего приди крестом радостному миру, всегда благословлящего Господа, Твое воскресенье Его, распятие Его претерпев, смерть Ее смерть разрушив. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечный и верный милость. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечный и верный милость. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечный и верный милость.
Поки миром, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Будет держава Царствия Твоего благословенная, препрославлена, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицю, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благословися ім'я Твоє і прославися царство Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно в віки віков. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос
благим миром, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко Те хвалятся силы небесные, Отца и Сына и Святого Духа, и Тебе славу воссылают ныне и присно и во веки веков.
воскресл еси, Адама воздвигло теле, і упразднив смерть, Пасха нетління, мира спасеннее. Всякое дихання да хвалить Господа, хвалите Господа з небес, хвалите Його й Вовишні, Тебе подобає пісня Боже, хвалите Його всі ангели Його, хвалите Його вся сили Його, Тебе подобає пісня Божу. Хвалите Його насилою, хвалите Його по множеству величествия Його. Поем Твою, Христе, спасительную страсть, И славим Твое воскресение. Хвалите Его, кивали друг не хвалите Его, псалите гусли. Крест претерпевый, смертью празднивый, и воскресение из мертвых, о мире наша жизнь, Господи. Яко един всесилен. Хвалите Его, кивали лице, хвалите Его в струнах и Органи, одопленивые человека воскресивый, воскресением Твоим, Христе, сподоби нас чистым сердцем. Тебе пейте и славите. Хвалите Его, кивали доброласны, хвалите Его, кивали восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Боголепное Твое снисхождение славящее, Твоим Тя Христе, родился еси Господи, и не разлучен был еси от Отца, пострадал еси яко человек, и волею претерпел еси крест, воскрес еси от гроба, яко от чертога проишед, да спасешь мир. Господи, слава Тебі, да воскресне Бог, і розточаться в разі Його, і да біжать од лица Його, ненавидящие Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Воскресення Христа.
якуда погибнут грешницы, от лица Божия, праведницы да возвеселятся. Сей день, Єгоре сотвори Господь, возрадуємся і возвеселимся в Боні. Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во веки веков. Амінь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Слово огласительное на Пасху святителя Иоанна Златоустого. Аще хто благочестив і благолюбив да насладиться сього доброго і світлого торжества, аще хто раб благорозумний, да внідіть радується в радость Господа своєго, аще хто потрудися, постяся, да восприемлет ныне динарий,
аще кто от первого часа делал есть, да примет днесь праведный долг, аще кто по третьем часе прииде, благодаря да празднует, аще кто по шестом часе достиже, ничтоже да сумнится, ибо не часом же отвещевается, аще кто лишися и 9 часа, да приступит, ничтоже сумняся, ничтоже бояся, аще кто точию достиже, войдя на 10 час, да не устрашится замедления, любочестив боси владыка, приемет последнего, якоже первого, упокоевает и воедино 10 час пришедшего, якоже делавшего от 1 часа, и последнего милует, первому угождает, и оному дает, и сему дарствует, и дела приемлет, и намерение целует, и деяние почитает, и предложение хвалит. Тем же оба внидите в радость Господа своего, и первый, и вторый, мзду приимете богаті и убозі, друг со другом ликуйте, воздержницы ленивые день почтите, постившиеся и не постившиеся, возвеселитеся днесь, трапеза исполнена, насладитеся всі, телец упитанный, никто же да изыдет алчай, всі насладитеся пира веры, всі воспримете богатство благости, никто же да рыдает убожество, явися бо общее царство, никто же да плачет прегрешений, прощение, бо от гроба воссия, никто же да убоится смерти, свободи бо нас спасова смерть, угасию, и же от нея держимый, плени ада сошеди во ад, огорчи его, вкусиша плоти его, и сие приемли, Исаия возупи, ад глаголит, огорчися, сретитя доли, огорчися, ибо упразднися, огорчися, ибо поруган бысть, огорчися, ибо умертвися, огорчися, ибо не зложися, огорчися, ибо связася, прият тіло и Богу приразися, прият землю и среди небо, прият, еже видиши и впадево, еже не видиши, где твоя смерть и жало, где твоя ады победа, воскресе Христос, и ты не звергся иси, воскресе Христос, и падшие демоны, воскресе Христос, и радуются ангелы, воскресе Христос, и жизнь житействует, воскресе Христос, и мертвый не един во гробе, Христос был восстав от мертвых, начаток усопших бысть, к тому слава и держава во веки веков. Аминь. Христос воскрес! Уст Твої, яко живосня, вос'явши благодать, вселенною просвіти, не среболюбий мир сокровища снизка, висоту нам смиренно мудріє показав, но Твоїм словеси наказує Отче Йоанне, златоусте моли слова, Христа Бога спастися душам нашим. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Крест. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Воскреси из мертвых, Христос, воскреси из мертвых смертью, из мы по праву сущего воребежого, даровый истинный Бог наш, молитвем пречистой Своей Матери, и всех святых помилуй, Ты спасет яко благ, человека любец. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Царю небесный утех, Ты живешь здесь и все сполняй, сокровищно. Приди, вселися, ночи, скверно, спаси, блажа душа наша. Слава Вышний Богу на земле мир, часы благоволения. Слава Вышний Богу на земле мир, часы благоволения. Господи, ус неба отвердишь и уста моя, возвестять хвалу Твою. Завершили ми утренню пасхальну, розпочинаємо пасхальну літургію
і на цей момент прибув до нас благодатний огонь. Господи, слава Тобі, що Ти підкріпляєш нам віру, що стільки людей противних не вірять в Господа, не вірять у божественні знаки, а й це один із знаків, котрим Господь підкріпляє нашу віру у усі послідні часи. Господи, благослови нам нині розпочати літургію першу, главну, пасхальну, щоб возблагодарити Тебе, Господи, за Твоє великое благодіяние, за спасіння, за оправдання через віру у Христа Ісуса, бо таким образом ми й стали дітьми Божіїми, тут на землі вже живемо, но вже співнаслідники Царства Божого. Амінь. Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправи, сучи во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісучи во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть побрав, Ісучи во гробі живот дарував. Да воскреснет Бог и расточатся в рази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Яко исчезает дымно исчезнут, яко тает воск от лица огня. Царица Божия, а праведницы да возвеселятся. Сей день Его же сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Миром Господу помолимося. О священном мире, спасении душ наших, Господу помолимося. О мире, всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединение всех, Господу помолимося. Святим храме сем и с верой и благовением и страхом Божьих ходящих вонь, Господу помолимося. Великому Господині, Отці нашого блаженнішого, вітру по лиці, Онуфрії Господині нашому,
високопреосвященніший митрополиті Фьодорі, чесним пресвітерстві у Христі діяконстві, у всім причти люди, Господу, помолимося. О Богохранимой страні нашої, властих і воїнстві, я Господу, помолимся. О граді сем, всякому раді страні вірю живущих в них, Господу, помолимся. О благорастворении воздухов, в изобилии плодов земных и временных и мирных, Господу, помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и в спасение их, Господу, помолимося. Избавитеся нам от всякие скорби и немые нужды, Господу, помолимося. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає Тобі всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господи, Боже наш, і одержав несказанно, і славу непостижимо. Паки миром Господу помолимся.
Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Аки паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
яко подобає тобі. Всякая слава, честь і поклонення, яко благ чоловіка любить Бог, і за тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим ворами живот даровал. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим ворами живот даровал. Премудрость прости, церква благословите Господа, от источник Израилевых. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим ворами живот даровал. Яко свят єси Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Єліться во Христа хрестистися, во Христа прихостися. Христа,
Ракимен глаз осьми, сей день Боже сотвори, Господь, возрадуемся и возвеселимся. Исповедайтесь, Господи, ко благ, и яко век милость Его. Сей день Его сотвори, Господь. Премудрости, Деяния святых апостол чтение. вон меме, Первое его слово сотвори ко всех о Феофиле, яже начат и состворити же и учити, даже до дне. Он же заповедав апостолам Духом Святым, их же избра вознесеся, пред ними же и постави себе живо по страдании своем, во многих истинных знамених деньми, 40 являяся им, и глаголяя же в Царстве Божии, с ними же яды, повелей им от Иерусалима не отлучатися, но ждати обетование Отча, и заслышасти от меня, яко Иоанну покрестил есть водою, вы же имате креститеся Духом Святым, не по мнозих сегнех, они же убосошедшася, попрошах Его глаголюще, Господи, аще в лето сие устрояешь царствие Израилево, рече же к ним, несть ваше, разумите времена и лета, еже Отец положи во всей власти, но примите силу нашедшую Святого Духа на вы, и будете ми свидетели о Иерусалиме же, и во всей Иудеи и Самарии, и даже до последних земли. мир И Ты, Духове Твоему, аллилуйя, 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 Господи, и Господи воскрес. Господи воскрес, ушедший сегодня. Господь на небесе на землю призовет. премудрость прости, услышимся того Евангелия, мир всем.
от Іоанна, святого Євангелія чтеніє. В началі без Слово, і Слово бе к Богу, і Бог без Слова. Сей був ісконі к Богу, вся тім биша, і без нього нічто же бис, і є бис. В том живот був, і живот був світ чоловіком, і світ во тьмі світиться, і тьма його не об'ят. Бись чоловік послано до Бога, ім'я йому Йоанн, сей прийде во свидетельство, дасть свидетельствует о світі, да всі віру гимут йому. Небе той свет, но да свидетельствует о світі, бив світ істинний, і же просвіщає всякого чоловіка, грядущого в мире. В мірі був, і мір тем бысть, і мір його не познав. У своє прийшов, і своє його не прияша, і ліце же прияша його, даде їм власть, чадами Божиїми бити, віруючими во ім'я Його. І же не от крови, не от похоті плотския, не от похоті мужеския, но от Бога родишася. І слово плоть бысть, і вселися вни, і ми виділи славу Його, славу як єдинородного от Отця, і сповненого благодати істини. Иоанн свидетельствует о нем, и возвав глаголя, сей был его жерех, и же по мені гряди, предо мною бись, яко первые мене били. І от ісполнені його ми всі восприяли благодать, возблагодать. Яко закон Мойсеєм даний був, благодать же і істина Ісусом Христом бися. Всі отця душі, от цього помишлення нашого Отцем. Господи, Вседержителю, Боже Отець наших, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй нас, Боже, по велицей милості Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І що молимся, якому Господині Отці нашому блаженнішому митрополиті, Онуфрію Господині нашим, високопреосвященнішому митрополиті, Феодорі, всей во Христі братії нашої. І що молимся, Бог хранимо, в страні нашої, властихи воїнствія, да тихої безмовної житті, поживемо всяким, Боже, честі, чистоті. І що молимся, братів наших, священниці, священномонасі, і всі во Христі братстві,
нашим. Еще молимся о блаженной преснопамяти, сидящих благодаря православных и создателей святого храма со всех прежде учивших, отцах и братьев, лежащих повсюду православных. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии и спасении, посещении, прощении и оставлении грехов, рабов Божиих, братьев святого храма сего. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих, во святім височенном храме сем, нуждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас от всякого врага супостата. Серцем сокрушено називаємо Тебе, Господи, і істочниче любові милосердія, великодеревитий защитниче наш, скоро услыши і милостивно помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласом моления нашей молитвы, помиловать рабов Твою здравию, долгоденствии, блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Української православної церкви, благодатної, спасительної, і о здравии високопреосвященнейшего митрополита Федора, все Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии долгоденствии, благодарных Иоанна и Марии, болящого Вячеслава, юношу Николая, Яника, Софийку, и о здравии болящую Нину со сродниками, в исполнении прошения ее, о неспослании Божьей милости и благодати, о здравии болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, о здравии болящей Людмилы, болящей Ирины, Мирослава, Игоря, Светланки, Виктора, Романа, Марины, Лены, монахини Серафима, Марии, Татьяны, Дениса, Дарьи, Наталка, Василия, о здравии именинницы, и о здравии инокини Анастасии, соборное духовенство, архимандрита Пимена, Ираклия, Ларии, Никодимы, Марка, Рафаила, о здравии соборное наше духовенство, о здравии Дмитрия, Анны, Серафимы, Марии, Дмитрия, младенца Иоанна, Марианна, инокини Анастасии со сродниками, о здравии болящей Ольги за исцеление Иоанна с чадными внуками, тяжко болящей Марии, болящих младенца Иоанна, Александра и Анны, Марии, Клари, Виктории, Татьяны, Мелании, о здравии именинника Василия, Хрисанфа, Елены, Юрия и Евгения, о здравии болящего Владимира, Николая, Виктора, Мирослава, Ярослава, воинов наших, воина Ивана, воина Алексея, воина Михаила, воина Виктора, воина Ивана, воина Юрия, воина Остапа, воина Василия, воина Игоря, всех наших воинов и переселенных, и всех сущих бедах и напастях, больницах и болезнях лежащих, и на чужине трудящихся, и всех предстоящих молящихся, славящих світлоє Христово рожденство. И о здравии Елены, Максима, Евгения, Бориса, Ангелины, Михайла, архимандрита Паисия, архимандрита Стефана, Иоанна, Даниила, Марияна, Анастасии, Виктория, Вероника, болящую Александра, болящую Марьяну, о здравии Тамару, болящую Александра, Елизавету, и о здравии всех предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнити вся прошения их,
не спосилає людям нашим дар духовно-тілесного ісцілення, радость духовную, радость пасхальную. Рецепції, Господи, услыши і милостивно помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віков. Молітеся о лашенні Господеві. Вірні оглашених помолимся, да Господь помилує їх. Господи, помилуй. Голосиді славам істини. Господи, помилуй. Открит їм Євангеліє правди. Господи, помилуй. Соєдині їх святі свої соборні апостольській церкві. Спаси, помилуй, заступи, сохрани, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Оглашені, глави вашого Господеві приклоніте. Да дійсно і славять пречесное великолепое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. І лице оглашені, зійдете, оглашені, зійдете, і лице оглашені, зійдете, да ніхто оглашений, і лицевірні, паки миром, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, премудрость, яко подобай Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Паки миром, Господу помолимся. Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, якуда по державою Твоєю, всегда храним і Тобі славу осилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Ніхто недостойний, оце завжди плотськими похотьми стасть приходити, але приближитися і служити тобі, царю слави.
Єси. Великого Господина, Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської вся України, і Господина нашого високопреосвященнішого митрополита Фьодора Мукачевського городського, священство, дияконство, монашество, клір, братії прихожан до храма сего, вас і всіх православних християн, да помяне Господь Бог во царстві Своєм, всегда ныне и присно, и во веки веков. Ісполни молитву нашу, Господи. О приложений часі дарі Господу помолимся. О святім храмі, всеми з вірою, благовінням і страхом Божим, входящий вонь, Господу помолився. О, избавитися нам от всякої скорбі, гніва і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Не все совершенно, свято, мирно и безгрешно, Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
прощення, оставлення гріхов і прирішень наших, Господа просим. Добрий, полезний душам нашим, і мирові Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати Господа просим. Христианские окончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, добро от віта, настращи в судищі Христові просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Мир всім. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповем мы. Двері премудростію вонме. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всіми невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, единородного живот Отца, рожденного прежде всех век, святого цвета Бога истинного от Бога истина, рождена, несотворенна, единосущного Отцу, им же вся быша, нас ради чоловіки нашого, ради спасения, шедшого со небес, и воплотившегося от Духа Свята из Марии Девы во человечася, распятого же за нас при Понтестем Пилате, и страдавшего и погребенного и воскресшего в третий день по Писанию, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца. Его Духа Святого Господа, животворящего, еже от Отца исходящего,
Им же с Отцем и Сыном споклоняємо и славимо, наулавшего пророке, воединою святою соборною апостольскою церкву, исповедую едино крещение в оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добре, станем со страхом. Вон ми святое возношение в мире приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причастие Святого Духа, буде со всіми вами. Имеем сердца. Благодарим Господа. Обидную піснь, поюще, вопиюще, зиваюче і глаголюще. Прийміте, єдите, це є тіло моє, еже завело моє оставлення гріхов. Пійте од неї всі, сія із кров моя нового завіта, еже зави і за многі, і зливає моя в оставлення гріхов. Твоя у твоїх, Тебі приносяще о всіх і за всьо. І ще приносимо ті словеці. І ми сидімо,
священне ім'я, Господи, прийдеш во царство Твоє, як може бути причащаючимся. Изрядно, о Пресвятей, Пречистой, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице, Преснодеве Марии. Помяни, Господи, Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и Господина нашего Феодора, высокопреосвященнейшего митрополита Мукачевского и Ужгородского, их же даруй святым Твоим церквам, в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, правоправящих Слово Твое я, истины. Должным единым устыдным сердцем славить и воспевать и пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Вся святые, помянувши поки миром, Господу помолимся. О принесенный ее священной чести дари Господу помолимся.
Яко до человека любец Бог наш прием я, во святый пренебесный мысленный свой жертвенник, во нем благоухание духовно, возвеспоси на божественную благодать, и дар Святого Духа помолимся. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Не все совершенно, свято, мирно и безгрешно Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим. Прощение, оставление грехов и при решении наших, Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови, Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати, Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, добро от віта, на страші в судище Христові просим. Соединение веры и причастие Святого Духа, и спросивши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. І сподоби нас, владико, дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати. Отче наш, еже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Миру всім. Глави ваша, Господеві, приклоніте.
благодаттю і щедротами, чоловіколюбієм єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословенець і сопресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Гонмем святая святим.
Христос воскресе! Пасхальное послание предстоятеля Української православної церкви, канонічної, благодатної, спасительної, блаженнішого митрополіта Київської всієї України Онуфрія, архіпастирям, пастирям, чернецтву, всім вірним чадам Української православної церкви. Христос воскрес! З цими вічно живими словами поздравляю всіх вас, поглюбиві архіпастирі, пастирі, благочестиві інокині, дорогі браття і сестри, з найбільшим нашим християнським праздником преславного Воскресіння Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресення Христово – це торжество перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Своїм пресвітлим Воскресенням наш Спаситель і Господь Ісус Христос звершив свій благословенний подвиг спасіння людського роду. Створена Богом і прикрашена божественним образом, людина згрішила проти Бога в раю. Не бажаючи розкаятися, людина одвернулася від райського життя і почала жити на спустошеній гріхом землі, в скорботах, хворобах і безплодних трудах. І тої людина розуміла, що вона себе сама позбавила, але було пізно, і Адам все життя своє споминав втрачений рай, гурко плакав, говорив: «О раю мій, раю, прекрасний мій раю». Але Творець змилосердився над своїм творенням, і божественна любов сходить з неба до озлобленої, зневеченої гріхом людини. Бог приймає на себе образ падшої людини, і зціляє її, освячує і знову возводить на небеса. Спасительний подвиг іскуплення людини завершується преславним Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, великим тріумфом перемоги життя над смертю. Саме цю священну подію ми сьогодні з радістю і згадуємо, молитовно прославляємо. Сьогодні ми радісно разом із святими жонами-мироносицями, яким ангел явився біля живоносного гроба і сказав: «Ви що, Ісуса шукаєте, Назарянина, розп'ятого? Так Він воскрес, його то й не є. Ось місто, де його положили. Але ідіть, скажіть учням його, що він буде раніше за вас, предварить вас в Галилеї, там його і побачите». Ми сьогодні окрилені священним подвигом і подвигом разом з апостолами Лукою і Клеопою, яким воскреслий Христос явився на дорозі з Єрусалима в Емеус, а вони були тікачі, втікали з Єрусалима, і розмовляв з ними, однак пізнали вони його тільки після благословення хліба, як на Євхаристії. Но воскреслий Христос став невидимий, тоді охоплені священним подвигом і сердечною любов'ю до воскреслого Христа, божественного учителя Господа, Лука і Клеопа говорили один до другого: «Це не горіло серце в нас, коли Він говорив з нами на пути», коли пояснює нам Писання. Серце горіло, Бог рядом, а розум не догадувався. Ми сьогодні приєднуємося до святих апостолів, яким воскреслий Христос з'явився дверем затворенним. Тобто не відкриваючи дверей, но сказав: «Мир вам». Потім показав руки, ноги, ребра свої, і апостоли зраділи, побачивши Господа. Спаситель сказав їм вдруге: «Мир вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Спаситель дунув і сказав їм: «Прийміть Духа Святого, кому простите гріхи, тому простяться, на кому залишите, залишаться». У цей великий святий день ми разом з усіма православним, з усім світом православним приносимо смиренну подяку, молитовну похвалу Богу, своєму Творцю і Создателю, за те, що Він так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірив в Нього, не загинув,
но мав би життя вічне. Через преславне Воскресення людству повернувся втрачений рай. Райські двері тепер зачиняються не зсередини, а ззовні. Тобто кожна людина, яка, якщо побажає, може взяти у Бога священний ключик і відкрити для себе двері рая. Цей священний ключик знаходиться на Голгофі, там, де наш Спаситель Господь розп'явся на хресті, знищив наші гріхи і звільнив нас від влади диявола, забрав нас із рук Його. Ну а на Голгофі божественна любов перемогла людську злобу, Боже милосердя знищило людські гріхи, і мир Божий став вищий всякої ворожнечі. Християнин, візьми свій хрест, який складається з скорбот, хвороб та інших випробувань, та взойди на гору, на Голгофу і розупнися на ньому, тобто стань неспівчутливим до земних гріховних пристрастей і розумною любов'ю навернися до Бога. Розп'ята любов є тим священним ключиком, яким ти у свій час теж відкриєш для себе двері раю, де немає скорбот, хвороб і смутку, але тільки радость і блаженство. Спішім, дорогі браті і сестри, до повернутого раю. Пам'ятаємо, що не в земних насолодах і розвагах, не в багатстві, не в високих посадах блаженства немає. Там є тільки обіцянки, але самого блаженства немає. Блаженство тільки у Бога і з Богом. І ким би людина не була, чим вона б не володіла, вона зможе знайти справжнє блаженство тільки, якщо в своєму серцю полюбить Бога і довіриться Йому. Саме заради цього пострадав і Христос Воскрес, щоб не тільки вірних, але й розсіяних дітей Божих зібрати воєдино і увести у вічне блаженство райського життя. Ще раз вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з великим днем Христового Воскресіння, Пасхою Господньою. Святитель Григорій Богослов говорить, що Пасха Господня – це праздник із праздників, торжество з торжеств. І вона перевищує всі торжества земні, як сонце перевищує зорі. Бажаю всім здоров'я, спасення, радости і щастя. Наш Спаситель Господь Ісус Христос, який подарував нам велику перемогу життя, усіх вас береже, особливо наших воїнів, які ціною власного життя захищають нашу землю і народ. Найвоскреслий Христос умиротворить серця, воюючи проти нас, і благословить землю нашу миром, щоб ми об'єдналися у Христі і з радістю заспівали священну пісню Христового Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сучи воробих живот дарував. Воістину Христос воскрес, смиренний Однуфрій, митрополит Київський вся України, Пасха Христова, 26, місто Київ. Такі поздоровлення ми отримали від нашого архієрея і многих людей, котрі нині, браття і сестри, обмінюються поздоровленнями. І я вас поздравляю з праздником Пасхи, котрий ми так вірно чекали, з такою любов'ю поздержали, терпіли незгоди, і та радость прийшла. Наші люди за Великий пост многократно сповідалися, причащалися. В цьому році майже в 2 рази більше людей прийшло на причастя. Це означає, що люди передивилися у цьому ситуацію, кинули приманки чужих людей, чужих релігій і держаться свого. Пішли в Європу 5 мільйонів з нашої країни, по самим скромним підсчетам. Но ніхто із них не пішов ні в католики, ні в уніяти, не пішли ні протестанти. Навіть і в турецьку віру за границю не пішли, а держаться свого.
значить наш народ мудріший, чим мудреці цього світа. Поздравляє усіх, хто трудився, споминаємо слова апостола і святителя Іоанна Богослова. Найнині празнує і ті, котрі постилися, і котрі не постилися. Всіх Божа любов кличе. І один із пісень ми співали з хором. І раді Христа друг друга і один другого обнімем. Рцем братії, скажемо братії, ненавидящих нас простим воскресінням. Господи, благослови наш народ, котрий у воскресенні своєму має таку радость, котру від нас не можна нічим одняти, не судами, не переслідуваннями, не угрозами. Ми навіть деколи думаємо, шкодуємо наших гонителів, ведь вони собі вже за гоніння уже собі заробили кару Божу. Но ми не хочемо, щоб їх Господь карав. На їх карить щось друге. Ми, православні, любимо не просити нікому якоїсь кари, но молитися за братів. Бо зачастую гонитель наші вчорашні, наші браття, а потому милосердіє проявлено є пасхальною радостю і буде свідчити о настоящій нашій істинній вірі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А тепер акуратненько причащаємося, після причастя будемо готуватися на освячення Пасок. Напоминаю, ми в церкву не заносимо кошик із м'ясом. Якщо там не є шовдарика, можна спокійненько заносити. А якщо ні, то краще все-таки залишити кошик коло друзів і совершити все по правилам. Христос посеред нас. Со страхом Божиїм і вірою приступіте. Христос воскресе із мертвих, смертю смертокрав і сущого люди живот дарував. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, пришли мій грішний спасти одні же первые измазащи. Вірую, яко сие самое пречистое тіло Твоє, і сие самое честная кров Твоя, молюся, бо Ти помилуй простыми прегрешениями, вольное и невольное, еже словом, еже ділом, еже ведением и неведением, и сподобием я неосужденно причаститься пречистых Твоих тайн, во оставлении грехов моих в жизнь вечную. Вечери Твоей тайны, Сыне Божий, причастниками прими, не ворогом Твоей тайну поем, не лобзани Ты дам, яко юда, яко разбойник исповедуйте, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем, да не всудили в осуждение, будь не причащение святых Твоих тайн, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь.
Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Прости, приимше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Приступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Совершен, свят, мирный, безгрешный, спасивше, сами себя и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Ты си освящение наше, и Тебе славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. И с миром изыдем. Господу помолимся. Благословляй, благословляющий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающие. Спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей сохрани, освяти, люблящее благолепие Дому Твоего. Ты тех воспрослави, божественную Твою силу не остави нас уповающих на Тебя. Мир мирове Твоему даруй, церковь Твою, священнику, воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо, и всяк дар совершенствующий, исходя от Тебя, Отца Святого, и Тебе славу, благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісус, во гробі, живо даров істинний Бог наш. Молитвою перечистої своя матері, але славнися велика апостолу преподобного, і всіх святих святитель Іоанна Златоустого, і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіка любець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Господу помолимся. Кисян. Боже престосильний. Боже всесильный, Господи Вседержителю, и же рабом Твоим Моисеем,
во исходе Израиля от Египта и во освобождении людей Твоих от горькие работы фараонов и Анса, заклати повелели си, прообразуя на кресте закланного волею нас, деляся в землющего всего мира грехи, возлюбленного Сына Твоего, Господа нашего, Иисуса Христа. Ты ныне смиренно молим Тебя, призри на хлеб сей, и благослови, освети его. Ибо и мы, рабы Твои, честь и славу, и воспоминание славного воскресения, того же Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, им же от вечной работы вражьей, от адовых, нерешимых уз разрешение, свободу и приведение улучихом пред Твоим величеством ныне во всесветлый сей, преславный и спасительный день Пасхи сей приносим, нас же сего приносящих, того лобзающих, и от него вкушающих, Твоему небесному благословению причастники быть сотвори, и всякую болезнь и дух от нас Твоей силы отжени, здравие всем подавай. Ты боиси, источник благословения и цельбам податели Тебе и славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, Пресвятым, благим же творящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Владыко, Господи Боже наш, зиждителю и содетелю всех, благослови млеко устевшее, с ним же яйца, и нас соблюди во благости Твоей, якода, причащающиеся их, Твоих независных подательных даров, исполнимся и незглаголенным Твоей благости, яко Твоя держава и Твое царство, и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Призри, Господи Иисусе Христе, Боже наш, набраш на мяс и освети их, яко же осветилися овна, его же Тебе приведе верный Авраам и Анса, его же Тебе Авель, во всеплодие принесе, подобно и тельцы упитанного, его же жить и повелись Сынови Твоему, заблудшему и пак и Тебе возрасшемуся, да яко же то исподобися Твоей благости насладитеся, сице и освященных у Тебе, и благословенных насладимся в пищу всех нас. Ты боиси истинная пища и податель благих, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем, и пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
воскрес! Це найдобріші. Мальовані. Воскрес! Ця серединка, туйка все таки. Конечно. Христос воскрес! Але тепер так йде. Замерли, не дихаєте, стоїте. Іначе це робиться. 10 минут не. Добре, пауза. А де Аляпа? Я ж знаю. Валя. Прийде зараз. Христос воскрес! Христос воскрес! Ісус воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це новина. Христос воскрес! Вітаю! Два ряди. Туй, наверное, олігархи. Христос воскрес! У бідних покошиків. Христос воскрес! Я скоро так. Але сюди пропав. Секта. Що, не кричи, не кричи. Іду до вас. Телефоном будеш. Христос воскрес! А малий кошар, отче. Воістину воскрес! Христос воскрес! Ну, і ще одна молода пара. Сорочка. Воістину воскрес!
Олена сестра. Христос воскрес. Так, а вже ще раз прийшли? Давайте будемо. Христос воскрес. Тут село Відре? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Поистину воскрес. Благослови вас. Ну, видите. Ой, облизните нас, пожалуйста. А ну, гей, гей, гей. Охрана. Вітаємо. Вітаємо. Так. Двері є. Так. Христос воскрес. Так, і всі, що вийшли на церкви, стійте на місці. Я тільки персонально розповідаю. Дмитрій, а ну нас. Отець Дмитрій, ще нас. Отець Дмитрій. Отець Дмитрій. Нам тут дай, будьте здорові. Давайте я ще похвилю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зарплату вже?
Дорогі браті і сестри, завтра архієрейська служба також на 10 годин. Починаючи тепер із 3 годин. Освящення Пасок. Благословення Господнє на вас, благодатний чоловік любіє. Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословення
святом усі